Пані Любов ділиться нехитрим рецептом легендарного сушеного борщу для легендарної Нацгвардії. Її син теж у війську. Борщ український, який складається по 50 грам буряку і моркви, перець солодкий є 25 грам, капусти 150 грам, квасолі, перше її відварюється, потім сушиться, 100 грам, чеснику 15 грам, звичайно, зеленина, різні смачні спеції, це 10 овочів, томатну пасту, це слайсами 3 штуки. Ну, а решта – це все в великій кількості, наша любов. Окрім борщу, жіноча сотня енергетиків, як вони самі себе жартома називають, заготували для нас, гвардійців, порції сухих горохових, квасолових та грибних супів. Пані Таїсія розповідає, рецепти знайшли в інтернеті, одна порція може наготувати 20 людей. Усього близько 100 пакетів перших страв. До слова, її брат теж на війні. Все дуже довго, по 8, по 10 годин, що 4 години сушиться, все це довго. Все це підготовчі роботи дуже довго, це все треба зібрати, порізати, підготувати, потерти. Все це дуже довго, все це люди роблять, ну, для людей, для своїх хлопців, для перемоги. Аби нацгвардійці не замерзли на передовій, енергетики підготували 85 комплектів термобілизни. Вони складаються з термобілизни, заказували з Турції. Таку добротну, теплу термобілизну. Три пари термоносків, рукавиці і ми самі пошили балаклави. Кожну копійку, яку здавали наші працівники, ми стараємося використати як можна економніше, з кращим ефектом. Бухгалтер Тетяна у позаробочий час задля перемоги шиє балаклави. Зазвичай така захисна шапка коштує близько 80 гривень. Завдяки ручній роботі виріб здешевшав аж до 18 гривень. Ми кроїли балаклави, залучали всіх сусідів, знайомих, кого можна, наших співробітників. Нам нічого не шкода, аби швидше хлопці поверталися живими, здоровими. А от пані Юлія дбає про захист бійців від ворога. В обідню перерву дівчина плете маскувальну сітку і теж з любов'ю. Одне діло – люди на передовій, а ми допомагаємо в тилу, хто чим може. От, я вважаю, я можу в цьому допомогти. Я це діло другі, потім волонтерами допомагають друге робити. Під Новий рік підняти бойовий дух бійцям мають цукерки, мед і горіхи. Для хлопців солодощі чи не найприємніший подарунок. Хлопці люблять, звісно, солоденьке, люблять тепло, ласку, як нормальні хлопці, нормальні люди. Хотів би сказати велике слово дякую нашим працівникам нашого обленерго, керівництву обленерго, яке проявляє дуже таку тверду громадянську позицію по відношенню до ситуації в державі, допомагає всім, чим можуть, допомагають. Без втрат нацгвардійці воюють вже 9 місяців від початку протистояння. За плечима – найгарячіші точки Донбасу. Нині хлопці на відпочинку, утім нетривала відпустка добігає кінця. Нацгвардія зараз готується до ротації і найближчим часом буде направлена на проведення ротації. Відпочивають, набираються сил, готуються до виконання завдань щодо захисту нашої найкращої України. Хлопці вантажать гуманітарку у машини і обіцяють вистояти. У свою чергу волонтери-енергетики обіцяють і надалі бути міцним тилом. Та понад усе і перші, і другі бажають миру. І сподіваються, що новий 2015 рік стане роком перемоги і спокою. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.